Три крапки, Овард, Україна. Народна депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк вже сказала, що коронавірус – це маркетинговий хід. Що пані Ірина порадить таким маркетологам від «Слуги народу»? Якесь дивне запитання, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, про що йдеться. Мені йдеться про те, що хтось цей вірус виробляв, що цей вірус спрямований на вбивство людей, що це біологічна зброя. І нехай мене не вважають кровожерливою, але той, хто цей вірус виробив, він від нього і отримав віддачу – смерть. Тобто, якщо ти комусь копаєш яму, ти твориш зброю, вона вистрілить у тебе в першу чергу. Сумно за цим спостерігати, але такою є всевишня справедливість. Я так розумію, що запитання стосувалося того, що це говорить «Слуга народу», народний депутат, що це є все-таки маркетинговий хід. Ну, ті, що слуги, це люди, які не мають нічого спільного із усвідомленням служіння. Вони все сприймають крізь призму «купи-продай». Тому ця особа і висловилася про цю трагедію людства, як про маркетинговий хід. Я дуже хочу, щоб її особисте життя перетворилося саме в це – маркетинговий хід. Пише Юрій Бадзюк. Порошенко та Путін багато разів підвищували голос одне на одного. Це написав Франсуа Олланд, бо рівно 5 тому була напружена ніч Мінських угод. Крім того, що вони кричали, нічого доброго нам це не призвело. Як пані Ірина думає, Мінські угоди – це все-таки нам вирок чи шанс тоді? Ні. Мінські угоди – це нам вирок тоді. І абсолютна відповідальність на Мінських угодах лежить передусім на Порошенкові. Саме Порошенко перетворив цю війну у незакінчений убивчий процес. Тому що з будь-якої ситуації, якщо ти політик, є щонайменше дві ради. У нас мав бути не мінський формат, а мав бути формат будапештський. І саме Порошенко у цей формат завів мега-негативну постать політики Медведчука. Саме Медведчук виступав на його боці переговорів. І в результаті ми зараз маємо абсолютно тупіковий варіант. Тобто поразка України закодована від того часу, коли формат почали називати Мінським. Тому що і Олланд, і Меркель нічого спільного не мають із об'єктивною міжнародною політикою. Це є бізнес-партнери Путіна, і їхнє головне завдання – нейтралізувати Україну як самостійну незалежну державу, як самостійного суб'єкта міжнародної політики. Порошенко все зробив для того, щоб цього не відбувалося. Тому те, що робить Зеленський, це логічне продовження мінського формату. І без жодних спроб повернути цей формат у будапештський. Хоч були всі можливості для того, щоб переходити на перемовини із Великобританією і Сполученими Штатами Америки, які, відповідно до Будапештського меморандуму, є гарантами нашого суверенітету. Тому, шановному панові, дуже дякую за це слушне запитання, яке в собі вже і містить відповідь. Ну, гарантами була ще й Росія, але бачимо, до чого призвело. Позаяк цю угоду підписував Кучма, то він собі такого гаранта, як Росію, і вибрав. Але ж ми не обговорюємо тих речей, які не підлягають жодному аналізу. Росія є ірраціональна за своєю природою. Це загарбник, це варвар, це дикун. Тому один із німецьких класиків казав, що московський ворог наступатиме доти, поки європейські звірі не дадуть відсічі. А європейські звірі відсічі давати не збираються, тому що Україна не є їхнім інтересом. І ще, шановна публіка, має усвідомити, це я цитую Льонгвена Цегельського, що не існує такого поняття, як міжнародне право. Існує просто міжнародний інтерес. Є інтерес держави і ніщо інше. Богдан Бойчук, запитання до пані Фаріон. Чи не вважає вона нове призначення голови Офісу президента Єрмака, що це прямий шлях до уже повзучої окупації ФСБ уже Києва і посилення тиску на проукраїнські сили патріотів? Ні, я вважаю, що наступ на українських патріотів відбувся 25 травня 2014 року. І від того часу він послідовно йде країною. Тому постать Єрмака – це лише ланка цього ланцюга, який сягає вибору в 2014 році. Цей вибір, який тоді стався, я вважаю, він вдруге розстріляв майданівців. Тому сьогодні ми опинилися, в принципі, вже в окупованій країні. Не треба думати, що буде завтра. Окупація вже відбувається і триває.
Пише Руслан Теодорчів. Президент просто так Богдан не звільнив. Він готує сюрприз. Буде якесь нове шоу. Це принаймні я собі так думаю. Як думає пані Ірина, яка доля чекає на Шепотуна? Найкращий сюрприз, знову ж таки, повертаюся до 2014 року, коли олігархи поїхали до Відня і там перетерли з Фірташем, хто буде президентом, а хто буде мером Києва. Перетерли. Все те, що відбувається зараз, це наслідок тих подій, які були в травні 2014 року. Тому не треба перебільшувати роль Єрмака. Це просто-напросто наслідки вибору людей в 2014 році і вибору людей в 2019 році. Зеленський просто робить свою справу. Він є інструментом в руках Путіна. Можна вважати Путіна таким, що перебуває вже на київському троні поряд з блазнем. Олександр Персан. Вже проводиться ліквідація країни, заборонено вітання в військах, і так потихеньку вже немає держави. Тепер питання про військовий лад, прапор і військові вітання будуть вирішуватися Міністерством оборони. Як для націоналістки Фаріон такий новий закон? Я не розумію, звідки така інформація, що скасовано гасло «Слава Україні, героям слава». Це якась достовірна інформація? Це де мова про те, що Міністерство оборони тепер буде вирішувати, як будуть вітатися у відомстві оборонному. Тобто не це було, як затверджено законом, прописано, а Міністерство буде вирішувати. Спочатку треба скасувати той закон, а тоді Міністерство може вирішувати. Існує якась процедура. Не може бути так, що існує закон, а Міністерство раптом собі визначило, що виконавча гілка влади це буде визначати. 5 лютого парламент ухвалив за основу та в цілому законопроект номер 2466 про визнання таким, що втратив чинність закону про стройовий статус Збройних сил України. Оце вже основа, з якої це все випливає. Ну що ж, це випробування для українців. Скажіть, будь ласка, за останні 5 років попередньої влади, я до неї апелюю передусім, хоча декого це дуже дратує, це прекрасно. Були відновлені військові катедри у всіх вищих навчальних закладах. Розумієте? Не було. А якщо б ці кафедри були відновлені, ми б вже формували нову молодь. Ту молодь, яка би могла зупиняти цей реванш. Тобто абсолютно кожен хлопець був би військово зобов'язаний. Абсолютно кожна панночка була б медичною сестрою, так як, наприклад, я медична сестра запасу до певного там віку. Отже, за цих попередніх 5 років нічого не було зроблено для того, щоб процеси Майдану не були невідворотними. Вони тепер стають відворотними. Тому нам залишається лише до максимального протистояння. Знаєте, коли Україна втратила свою державу в 21-му році, яка була відповідь націоналістів на це все? Я наголошую, націоналістів. Відповідь націоналістів була дуже проста – створити українську військову організацію. І Євген Коновалець цю українську військову організацію створив. Що було потім? Потім з цієї української військової організації утворилася організація українських націоналістів – ОУН. Що було з ОУН потім? Потім за 10 років, ну, з 29-го, це в 43-му, було створено українську повстанську армію. Ось намальований шлях, яким ми далі будемо йти. І ніякої розпачі, ніякої печалі, ніякого обсмоктування тих подій дріб'язкових, які відбулося. Капітуляція почалася з вибором Порошенка. Ця людина не мала жодного стосунку до Майдану. Його ідеологія надзвичайно далека від національної держави. Це типовий пристосуванець, який паразитував на українських гаслах. І значна частина суспільства це паразитування, вибачте, побачила. Тому проголосували чим? Нозями. І що зробили? Не прийшли на вибори. На вибори прийшло 49% громадян України. Тому є 51% ще. І є тих 49, які прийшли. Люди будуть аналізувати і думати. Україну знищити неможливо. Вона була, є і буде. Тому не розмінюємося на дріб'язкові речі, а просто об'єднуємося навколо тих, які своїм діяльністю довели, хто насправді реально здатен служити державі і високій ідеї. Оксана Синюк запитує, як пані Ірина ставиться до того, що її звинувачують в розпаленні національної ворожнечі, і які бачать кордони України, звідки доки, бо не всюди сприймають те, що і як Ірина Дмитрівна говорить. Мені абсолютно байдуже, хто і як сприймає, що я говорю. Ірина Фаріон глибоко переконана в тих ідеях, які вона сповідує. Я вже не є в тому віці, щоб озиратися на те, що про мене каже зовнішній світ. Я живу глибоким внутрішнім життям. Я за своїм переконанням націоналіста. Крапка. Від Сяну до Дону. Це і є наші етнічні межі, за які ми будемо змагатися.